будемо говорити про сьогоднішню зустріч зими і весни. І поговоримо про те, що насправді це ж християнське свято – Стрітення Господнє. Історія свята дуже цікава. Її головний герой – праведний Симеон. Він був одним із перекладачів Святого Письма. Ну і про це, і про інше будемо ще говорити. Якраз і можемо теж подивитися і невеличкий сюжет про це свято. Стрітення Господнє – велике християнське свято, яке символізує зустріч Бога з людством. Воно є одним із 12 найбільших після Великодня свят. Святкування Стрітення щороку відбувається 15 лютого. Саме цього дня, на 40-й день після народження Ісуса, Діва Марія і Йосиф прийшли з немовлям в Єрусалимський храм, де й зустрілися із святим Симеоном. Він був одним із перекладачів Святого Письма з єврейської мови на грецьку. Перекладаючи одне із передбачень Старого Завіту, Симеон засумнівався у правильності написаного, адже там було сказано, що непорочна діва народить дитину. Щойно Симеон хотів виправити діва на жінку, аж з'явився ангел і сказав, що ніякої помилки в пророцтві немає. Ангел також пообіцяв Симеонові, що він сам зможе у цьому переконатися. Минуло близько 300 років, і Симеон таки дочекався зустрічі із Бога-немовлям. У народі ж зі стрітенням пов'язували надію на потепління. Люди вірили, що зима в цей день зустрічається із весною. Ну і, власне, від цих, так би мовити, переговорів залежало, хто швидше поступиться позиціями – весна чи зима. А результати зустрічі люди зчитували за прикметами. Якщо цього дня наступила відлига, то весна буде пізня, холодна і сира. За метіль на стрітення теж передбачала, що весна буде пізньою. А от якщо на стрітення ви побачили, як горобець з калюжі напився, весна наближається. Також на стрітення існує традиція пекти до свята жайворонків із тіста – спеціальні булочки у формі пташок. У народі вірили, що це допоможе закликати весну та тепло. Ну і священник Православної Церкви України Євстратій Зоря каже, що свято Стрітення – це ще один привід для християн нагадати собі, що правда завжди перемагає.